Андрію, а на які цифри ви звернули увагу? Які тенденції ви бачите тут основними? Ну, все стандартно. Можна зробити висновок, що Зеленський залишається найбільш рейтинговим президентом, верніше політиком в Україні. І тут для мене більш важливо, це якраз антирейтинг. Тобто, якщо рейтинг Зеленського падає, то по антирейтингу він далеко не на першому місці. По антирейтингу ми бачимо, що Порошенко продовжує очолювати цей список. Далі там, відповідно, Тимошенко, Бойко і так далі. Тому можна зробити висновок, що на даному етапі Зеленський. Все одно може претендувати на звання національного лідера і в принципі себе спокійно почувати. От щоб мені було б цікаво, окрім персональних рейтингів, подивитися ще на рейтинги партій, тому що їх давно не робили чомусь, і тут дійсно важливо, тому що все ж таки, коли ми говоримо про парламентську президентську республіку, і про рішення в державі і про в принципі ефективність парламенту, а на мою думку, він достатньо ефективний, особливо враховуючи, що 23 серпня він знову збереться на позачергу. Тому мені б було цікаво ось подивитися з точки зору парламентського розрізу, плюс довіри в цілому до цього інституту. А якщо говорити про ймовірний похід на другий термін, за вашими відчуттями як політтехнолога, як вам видається, наскільки це рішення? А вже визріло? чи вже рішення ухвалене за вашими відчуттями? Чи можливо президент Зеленський дійсно, як він це говорить, він буде вирішувати тоді, коли от питання буде стояти вже руба, і відкладати вже не можна буде. Я думаю, що питання буде, не не буде спонтанного рішення. Я думаю, що Зеленський підійде до нього достатньо об'єктивно і плавно, тому що і поступово. Бо ми знаємо, що до цього, як успішний бізнесмен, він завжди відрізнявся тим, що був авторитарним в своїй діяльності і завжди сам приймав рішення. І не дивлячись на те, що він зайшов в політику, не маючи політичного досвіду, і говорив про те, що він не захоче піти на другий термін. Президентства всі спеціалісти достатньо скептично до цього сталося, тому що влада це достатньо споку, такий спокусливий Сильний наркотик Афродізіак, і тому звичайно, навряд чи маючи таку владу, повністю, повноту, безпрецедентну повноту влади і можливість вирішувати питання в ситуації в країні. Я думаю, що звичайно це логічно, що він задумується про те, щоб пролонгувати свою присутність в політиці, і тут важливо, що я думаю, в нього є певні чек. Понти, які йому в тому числі мабуть радить його команда, тому що якщо його рейтинг впаде критично і він перестане бути найпопулярнішим... Тобто, десь це до яких цифр приблизно це буде залежати від, скажімо, кон'юнктури, тобто від можливих лідерів в країні, тому що зараз відверто немає політичних лідерів, які б могли претендувати на це звання, або ж вони просто ще не відкрились. Це об'єктивно. Тобто, якщо він зрівняється з ними, приблизно буде 15-17% як Я то порошать. Та то будька при цій ситуації навряд чи про ці ситуації можливо, тому що зрівняється як він не зрівняється, тому що з цими лідерами, так які зараз є в списку, він навряд чи зрівняється, або ж буде е, в його користь десь на 5-7%, відсотків, як це відбувається і зараз. Якщо буде потенційно лідер, який буде е, там навіть в деяких областях його наздоганяти і переганяти на до прикладу е, на західних і областях і в центрі, то я думаю, що тоді, скоріш за все, Зеленський буде до. Мати над тим, щоб знайти. тому що е, немає сенсу умовно там пролонгувати свою діяльність, коли ти не легітимний. чи на мою думку, от ви питали мене як моє відчуття, да е, чисто як відчуття емоційно. Я думаю, що Зеленський при картині, коли в нього не буде шансів, він не буде боротися за крісло президента. Ну, це моя особиста відчуття, аби не програти. Там це дійсно да. так для, для власного, его, для власного іміджу а, кажуть. Він людина достатньо амбітна. На максимально амбітна, якщо вже бере участь якихось. Змаганнях хоче лише перемагати. Ну і відповідно піти на, на повторні вибори. І програти це е, історія була б сильним серйозним ударом. Як вам видається, в, враховуючи от саме такий характер президента? Е, багато говорять, що на нього тисне те, що останній рік півтора немає таких абсолютно виграшних медійних історій для нього. Як він е, наскільки я так розумію, покладав серйозні надії на мирне врегулювання війни, був досить активним в перші пів. В року була проведена нормандійська зустріч, але от потім вже пішла риторика, що ключі від миру в Москві, і і ми тут залежні, мабуть, зрозуміло що вже так тут швидко не не вийде показати результат. Економічно пандемія десь наклала е, свій відбиток, що е, економіка почала падати і так далі. Зашквари всередині фракції, так чи інакше, е, як вам ми наскільки. І де президент може для себе зорганізувати позитивні історії, щоб нам розуміти, куди будуть основні спрямовані зусилля? Це інфраструктурні проекти і велике будівництво, як це здається в цьому році роблять? Чи можливо це буде щось інше? Я думаю, що це комплексно. По-перше, коли ми говоримо про медійні успіхи Зеленського, я тут з вами не погоджуюсь, У нього насправді є успіхи медійні. І якщо ми знову ж таки і цьому якраз про це говорить його антирейтинг, якби були зашквари по справжньому, то антирейтинг зростав. А коли ми говоримо про те, що може його спонукати до того, щоб скажімо, Ну, розуміти, що він робить це правильно, то, по перше, так, в самого початку було правильно обрано інфраструктурний загальноукраїнський проект, велике будівництво. Не говоримо зараз, просто опускаємо да, там фінансування, перекоси, включення інших взагалі не інфраструктурних проектів в бюджетування, але тим не менше, тому я думаю, що все ж таки акцент буде зростати якраз на соціальці. На соціалці, в тому числі на комірному, в тому числі я маю на увазі ціни на газ на опалення і на електроенергію. І в цьому аспекті, от якраз, зниження цін на електроенергію. Що вже Зараз, зроблено, ми да, ми. що вже зроблено. Я думаю, що буде питання з приводу опалення і його оплати. Тому я думаю, що акцент буде на цьому, тому що дуже сильно Зеленський боїться, якраз таки соціальної, ось такої історії, яка буде ще більше нагнітати антирейтинг проти нього. Ну тут також залишається спостерігати за осіннім політичним сезоном, яка буде історія з тарифами. Зараз до